Доброго і казкового вечора шановним радіослухачам Українського радіо «Рівне». Серед безлічі казкових персонажів, якими славиться світ та Україна, є одна дівчинка. Незвична. Звати її Мішковинка. Певен, кожен з вас знає цю дівчинку. Походить вона з світу сумок, валіз, мішечків, ранців, торбинок. В її світі живуть навіть гаманці, чохли для телефонів, а також поважні портмоне. Мішковинка, як ви зрозуміли, дівчинка мила і має добру вдачу. Чомучка, як і всі діти, та дуже полюбляє кольорові атласні стрічки. Ну, геть, дівчисько! А ще вона полюбляє розказувати різні історії. Мішковинка – дівчинка маленька, тому історії в неї невеличкі. Микита Лукаш. Мішечок історій Мішковинки. Мішковинка мріє бути повітряною кулькою. Мішковинка товаришувала з дівчинкою на ім'я Фона Смарт. Подруга була чохлом для смартфона, тож вважала себе дуже розумною. Але Фона ніколи не дочитувала і не слухала до кінця. Якщо їй щось розповідали, то завжди все перекручувала. Вона, наприклад, стверджувала, що відоме всім яблуко впало на голову Стіву Джобсу, а не Ньютону. А казку «Біда навчить» написав Шарль Перо. Так само сталося і того разу. Якось подружки захоплено спостерігали, як літає мішковинчин тато, пан Торбень, на своєму літаку. Знаний пілот виконував такі складні фігури пілотажу, що в дівчат аж дух захоплювало. «От би й мені так», – замріяно сказала мішковинка. «А я знаю, як можна і без літака літати», – впевнено зауважила Фона Смарт. «І як же?» «Колись жили два брати, їх звали Монпансьє. Вони взяли величезний мішок, прив'язали до нього кошик, сіли туди, мішок надувся, став кулею, і брати полетіли». «А чому мішок надувся?» «Ну, він, напевно, надувся, бо став великим». «Ой, Фоночко, дуже дякую тобі, тепер і я полечу», – зраділа мішковинка. «Будуть потрібні поради, ти знаєш, до кого звертатися», – пирхнула подружка. Дівчатка попрощалися і розійшлися по домівках. Та тільки в мішковинки, мов скалка, після розмови засіла думка в голові. «Значить, якщо стати великою, то й полетиш. А для того, щоб стати великою, ти маєш багато їсти. Точно!» І мішковинка щодуху побігла додому, радісна й упевнена у своєму висновку. Коли дівчинка дісталася домівки, то одразу попрямувала до комірчини, де серед різних мішечків лежав її улюблений зі смачним вівсяним печивом. Мішковинка відшукала його і заходилася наминати смаколики. Що більше їла, то сильніше вона роздувалася. Нарешті, коли в мішечку залишилося хіба кілька крихт, мішковинка задоволено гикнула. «Здається, я вже достатньо велика, щоб злетіти». Упевнена в своєму успіху, мішковинка відчинила двері, але вийти з комірчини тепер було не так і легко. Добре, що якраз із літовища повернувся пан Торбань. Батько витяг пухкеньку мішковинку з пастки і здивовано запитав. «Люба, навіщо ти з'їла стільки печива?» Донька дійсно суттєво погладшала, а от мішечок із печивом навпаки схуд. «Татусю, я хочу стати величезною кулею та полетіти, як брати Монпансьє. Мені про них Фона розповіла». «Фона Смарт? Хі, ну ти й не смішила доню. Та вона зазвичай усе плутає. Ну, говорить, 7 мішків гречаної вовни. Ходімо, я тобі дещо покажу». І тато дістав із книжкової шафи книжку під назвою «Історія польотів» та прочитав.
1783 року брати Монгольф'є запустили в небо кулю, наповнену гарячим повітрям. Донька розчаровано запитала: «Значить, я не зможу літати сама?» Пан Торбень заспокоїв мішковинку і пообіцяв, що обов'язково візьме із собою в політ і навіть дозволить їй стрибнути з парашутом. Але для цього краще не наминати солодощі, а тренуватися і дізнатися більше про літаки. Після цієї історії мішковинка затямила: «Довіряй, але перевіряй». А Фоні Смарт вона порадила завжди дочитувати до кінця і уважно слухати співрозмовника. Щоправда, та якраз гортала сторінку новин у своєму смартфоні і не надто дослухалася до подруги. Когось мені ця Фона Смарт нагадує. Напевне, у кожного з нас є друг, товариш або подруга, які весь час сидять у телефоні, щось гортають, гортають, читають, дивляться. Але ж от як воно буває, якщо не дослухаєш до кінця. Я радий, що ви дослухали цю історію, і тепер я бажаю вам добрих і казкових снів. І ви знаєте, в снах дійсно можна по-справжньому літати. На добраніч!